Батьківська розправа. Тато зарізав сина. Сталося це в селі Шубранці Заставнівського району. Виник конфлікт. Під час суперечки чоловік схопив ножа і наніс смертельні удари в спину синові. Трагедія сталася 28 липня. Жителька села Шубранець виявила на узбіччі дороги тіло чоловіка. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група Заставнівського відділення поліції. Було встановлено, що між батьком та сином виник сімейний конфлікт, в результаті якого батько наніс ножове поранення сину в область спини. Через втрату крові потерпілий помер у кареті швидкої допомоги. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Наразі підозрюваного затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та поміщено в ізолятор тимчасового тримання. Діана Бубряк, Чернівецький промінь.